Верба. Там стояла, розмовляла пара молода. Bye.
Я чув, що в світі є два способи догодити жінці, але ніхто їх, на жаль, не знає. Виявляється, що я також не знаю. Ну, знаєш, ми трішечки вибагливі, але... Ну, добре, добре. Я, напевно, знаю одну річ, яка подобається всім жінкам. Це хороший гумор, і наше свято це доводить. Купив дві гвоздички. Ну,
шуток. У ті квітки ваші, воно не актуально. Зав'яне і викине. А мені до цього воду треба ближче. Зав'януть і викине. Інше діло – свиняча голова. Це ж тобі і холодець, це ж тобі сальфісон, і це ж просто красиво. Ей, везе ваші. То і те, що везе. Ей, треба подавай то канафети, то пирожено. А мені бідолосі приходиться пить оту гірку і несмачну грівку. Ой, щоб пить грівку, ви знаєте, треба мати міцне здоров'я. А щоб не пить, треба міцні нерви мати. Так, мовтой, куме, мовтой, я шуйбу, поправимо здоров'я. Ви мене, куме, до грілки не силуйте. Бо як будете мене заставлять пити, то я більше, ніж 5, 10 чи 15 чарок не вип'ю і не просить. О, так ходім до мене та вип'ємо потрошечки, поправимо здоров'я та сальця скуштуєте. Я не піду. Ходім. Не піду. Чого? Я не можу. Чого, що тут не могти? Ну так. Ви розумієте, я з вашою жінкою сплю. Тю, а, так я із нею щоночі сплю, так що мені додому не приходить? Ну, тоді ходімо. Ваша, бачу, болить мене. Ходімо, бо в мене така, така жінка сердита, лається. А коліна в неї такі гострі, мене там вбила. Ой, куме, я вам скажу так. Сердита жінка страшніше скаженого їжака. Хоч не вкусе, так наляка. Та все їй не так. Шкварчить, як вишкварка на сковорідці у мене. А як витрощить очі, то так. Мене скажіть. Ось жінка таки ловкенька, така таки, я на неї як, побойтесь, куме, я на неї як гляну, так і кажу собі, і не вводі мене в іскушеніє. Не знала, як у мене моя жінка раніше, а то сказали, але визвали мене в лукаву. Видно таки, чорт кладе в чужу жінку ложку меду. Чужа жінка для очей рай, для душі пекло, а для кишені чистилище. А що ж ти зробиш, куме? Воно ж жінка ж не чобіт, з ноги не скинеш. І я женився, як на льоду провалився. Господи, та за що ти мене караєш? Чи я горілки не п'ю? Чи я шинок не минаю? Чи я жінку не б'ю? Чи я не вкраду те, що лежить не до ладу? Так ні ж, де п'ють, там мене минають, а де б'ють, так з мене починають. Дивлюся я на небо, куме, та куме, куме, пристань. Чому я не соколик? Та куме, соколик мій, та що ж ви там помиваєтеся, куме? Ану-ну, скажіть мені, по правді так скажіть, а як вас жінка називає? Кролик? Чому горобчик? Вона мене називає, іди жрати. Я вам скажу так, жінка в хаті дійшла будь як президент. Це що, головне чи що? Не в тому діло.
вашому. Понімаєте, кожні 4 года я мав можливість переізбрати. Та все воно то так, але щось воно неправильно. Звідки ви, куме, знаєте, що та інша буде краще? А не треба зразу предлагати тій другій серце і руку, а як возьме, а тоді цю жить пильотиме тебе, який ти без руки та безсердечний. Ваша правда, кумелце, і я собі взяв пилку поперечку дворожку, так вона мене пиляє, пиляє. Thank you.
наче лишній день квітує молодий, і земля купається в росі. Все навкруг квітує і красується, день новий надіями дзвенить. А між нас любов весняна пруниться і дарує нам щасливу. Дзвони вдарив сонце грає, і блакит несе землі привіт. Скільки чар природа нам не відкрива, а любов найбільший дивосвіт. Ожива природа тільки веснами, а любов цвіте й серед снігів. Бо любові струни є безсмертними, бо любов не знає й берег. Чаруй нас, любов, на все життя, подаруй нам любов, ясні літа, ясні літа. Зачаруй нас, любов, на все життя, подаруй нам любов. Перестаю дивуватися, скільки рис з першого погляду несумісних поєднується у жінці. Ніжність і сила, рішучість і в той же час м'якість. Так, Анатолія, жінка, я вам скажу, це ще таємниця. Я б сказав, жінка – це цілий всесвіт, осягнути який ніколи неможливо. Жінка надихає нас на творчість, турбується про домашнє вогнище, жінка піклується про нас і в той же час літає в космос, робить наукові відкриття і керує великими корпораціями. Мені дуже подобається, як ти говориш. Мені так приємно тебе слухати. Але ми забуваємо, що жінка – це перш за все людина, яка дала кожному з нас найцінніше – життя. Часто ми сприймаємо цей дар як належне. Ми забуваємо, що час швидкоплинний. Що просто можемо не встигнути сказати «люблю». Що просто можемо не встигнути поцілувати натручені мамині руки. Це ж так просто. А їй більше нічого і не треба. Встигнемо. Саме сьогодні наступну композицію ми присвячуємо нашим мамам. Знайте, що ми вас дуже любимо, завжди пам'ятаємо. Зараз даруємо від душі цю пісню і щирі оплески залу.
Завжди у вашому серці живе весна, за будь-якої погоди і при будь-якому настрої. А настрій хай забезпечує ті, хто поряд, ті, хто нас люблять, і ті, кого любимо ми. Швидко пролітає, не зупиняє.
ти. Любіть життя цю дивоказку. Зумійте радість ви знайти. Даруйте всім любов і ласку. Цінуйте рідних і сім'ю. Найважливіше – це родина. Цінуйте дружбу ви свою. Бажання, нехай вони обов'язково збуваються. Яким би не було ваше кохання, нехай його буде більше. Яким би не був ваш настрій, нехай він завжди буде кращим. І нехай до вас будуть прихильними небо і доля. Зі святом! Цей зал. Бо, на жаль, карантинні умови все-таки карантинні. Але, мабуть, що буду правою, якщо сьогодні зараз від вас усіх, від усіх оржичан подякую вам, дорогі наші, працівники культури, аматори сцени, ті, які вміють знайти радість там, де навіть її не вистачає. Любов запалити там, де вона чогось пригасла. Подарувати надію, віру і любов. Спасибі вам величезне за концерт. Спасибі за сміх, подарований вами. І за наші сльози, які ми також зронили. Хлопці, спасибі вам за ваші пісні. Дівчата, спасибі вам за любов. Зі святом усіх вас! Через.
Ти ще не виключав, так? Це на 3 години.